Перший суддя, суддя першої категорії Іван Височанський, місто Львів. Другий суддя, суддя першої категорії Віталій Яцик, місто Львів. Судді на лінії Ольга Качур, Дана Стравінськайте, Манолій Мігайчук, Олександр Горбунов, Чернівецька колегія суддів. Суддя-секретар, суддя другої категорії Олег Париш, місто Чернівці. Технічний.
Continuarse de ser.
Thank you.
рахунки перерахунку 16-20 для команди волейбольного клубу «Танківці». Oh!
28-28.
ім'я замість Данила Пащенка номер 11. На майданчик виходить Артем Трояновський номер 16. Два, 31.
33.